Привіт, шановне панство, давно не бачилися. У вас у всіх, мабуть, виникає запитання, де ми пропали, а випали трошки ми так на цілий місяць. Канал на паузі, і на те є свої причини, є багато справ особистих і робочих в місті, що, на жаль, не дозволяє частенько з'являтися на садибі і тішити вас цікавим українським автентичним контентом. Тому я вам покажу дещо, що було знято наприкінці літа. Зараз уже вересень. Вчора мені стукнуло 34. Перший день народження після перший день народження в умовах війни. Перший день народження без людини, яка подарувала мені життя. І тому мало святкового настрою, хоча найкращий подарунок нам зробили Збройні Сили України. Козаки, вам величезна, величезна повага. Ми за вас тримаємо кулаки, зичимо вам здоров'я міцного і швидшого повернення додому. Ми захоплюємося вами безмежно. Після тривалої відсутності нас тут на садибі все після дощів поросло свіжесеньким споришиком, травичкою. Дем'ян не може зрозуміти, в чому справа. Все було потоптано, витоптано. А це немов навесні свіжесеньке все, зеленесеньке. Ось такий вигляд із середини пірамідки. От можна стояти, милуватися краєвидом. Ну і такий підушатаний вже душик наш. Чуєш, корчить? Ага. Там олія. Це повністю все, маєш ось воно? Ага. Масло. А тут прогоріло і витекло. Довів до кипіння, обтянув пластиком повністю герметично край стовба, ось олія лізе. Угу. І в такому вигляді уходить воно під землю. Законсервоване і маслом пропитане. Лайфхак. Зверніть увагу, як хазяйнують мешканці нові, які поселилися в поличці. Вигрібають мотлох із своїх нір, утворюючи ось такі піраміди. А тут вирує життя павуків. Ось під павутиною купа різних мертвих букашок. До речі, навіть корпус самого павука, який линяв. І ось скоро очікується поповнення. Недовольно жити в цій сусідній.
мені з рота посипався. Вона гребла собі книжки, хотіла десь відійнітися з ним. Ох ти. Такий прикол, коротше, в неї стоїть кукушка в кухні. Вона набирає в рот корм, приходить до нас в залу, викидає і по одній їсть. Потім опять іде в кухню, набирає, опять викинула і з'їла. І це тако може 10 разів туди-сюди, потім така, ай, ладно, лягла на кухню, а топ-топ наїлася і прийшла. Така смішна, я не можу. Таке дитя своїми якимись приколами. Ой, диви, як на мене гарно вдувається. О, це ж тут можна сумку сфоткати. Хочете, я вам свою сумку покажу? Давай. А де вона? Дініс. Презентую вам свій новий вид. Твій розмір? Ти знайшов собі черевички? Хотів ще з вами поділитися, як цікаво росте лагінарія. Такий кабачок, трошки заморський. Ось так от вилазить на дерево, як ліана. Далі собі шукає кудись сусіднє дерево, ось, аби залізти. Продовжує далі пошук. А ця взагалі полізла так далеко, що ось через вишеньку на сусідню вже перебралася і вже скоро на акацію вилізе. Ось, до речі, плоди намальовуються. На днях отримав приємний подарунок від підписника із сусіднього села. Картини, які висіли в хаті його бабусі. Вона сказала, що, мабуть, викидай їх, валяються без діла, а він пригадав, що вони можуть вписатися в наш інтер'єр, і не помилився. Тому що якраз подібного роду картини я і шукав. Трошки помиємо їх, приведемо в порядок і знайдемо відповідне місце в хатині. Дякуємо Олександру, його бабусі. А взагалі-то заїхав я так перевірити порядок, розкидати отруту для гризунів, бо наближаються холоди, і аби хату не окупували гризуни, треба превентивний зробити удар. Зараз я полізу на горище, також порозсипаю отруту в різних закутках. На жаль, поки що це один із найдієвіших методів боротьби з гризунами. Щойно так висадився, пройшло буквально тиждень після того, як я розсипав отруту, і маємо перші результати. Спочивай з миром, але не тут. А ось оце вже геть поганий сюрприз, бо такого я ще в селі у нас не бачив. Це вже не миша, а пацюк. Для порівняння, ну що для порівняння, ось палець мій.
мишку поряд не покладу, бо вона вже не в найкращих кондиціях. Але, блін, з одного боку добре, що їх уже тут немає. А те, що вони сюди прийшли, це теж мене не тішить. Ну, спочивайте теж, але хату не чіпайте. Так що, як бачимо, отрута мала сенс. Як би то не було гуманно, але треба щось з тим робити. Достатньо вже давно розпочали ми збір на дрон для нашого знайомого вояки. І нам залишається дуже невеличка сума. Мені дуже незручно просити, бо ми вже зібрали більше 75 тисяч гривень. Там лишається буквально десь 10 тисяч гривень. Якщо в когось є зайві грошенята і ви маєте бажання, аби наші військові більш ефективно двохсотили всяких ваньок, то посилання я залишаю в описі. Давайте вже пошвидше закриємо цю цяцьку, відправимо її туди, де вона має бути, і не дамо кацапам зіпсувати нам настрій. Дозрівають гарбузи. І ось такі от дивакуваті гарбузики. Так швидко, за декілька тижнів стільки нових плодів. Дивіться. О, а сьогодні вже можна зібрати урожай. Взагалі не соромтеся, підписуйтеся на канал, залишайте свої лайки, коментарі. Також підписуйтеся на Patreon, якщо маєте бажання підтримати канал. З вами був Дімон, залишаємося на зв'язку, побачимось.